Привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт. Скажіть, ну мені, хто з вас не любить подорожувати? Данилка, ну розповідай, любиш мандрувати? Так, я дуже люблю. Де ти вже встиг побувати, можливо, подорожувати? Розказуй. Мені дуже понравилося бути у Єгипті та й у Туреччині. Як ти добирався до Єгипту? Яким транспортом? Я добирався на самоліті. На літаку. Розказуй, як взагалі відчувається от політ на літаку? Не страшно? Бо я знаю, дуже багато людей боїться літати. Це було та й страшно, та й не страшно. Як взагалі, які ти ще знаєш транспорти для того, щоб людина переміщувалась в будь-яку точку світу? Поїзд, машину та й метро. Метро, це ж потяг той самий, так? У метро ходить. Літаки ще є. Так. Буквально дуже багато видів транспорту. Ще, звичайно, і кораблі. А який транспорт їздить по дорогам? Саме по дорогам по землі. Поїзд. Поїзд? Машина. Автомобіль. Автобус. Так, абсолютно вірно. А ще, щоб перед тим, щоб кудись їхати, ми ж маємо, напевно, якщо ми їдемо машиною, так, ми маємо запланувати маршрут, яким ми будемо їхати. І не завжди ця дорога, вона для нас може бути доступною. Як гадаєш, чи всі дороги ми можемо, по всіх дорогах можемо їздити, чи є і такі дороги, які просто іноді ти не проїдеш ні машиною, ні потягом, нічим, навіть пішки не пройдеш? Так. Що тобі відомо про такі от незвичні дороги? Що це за дороги? Це дороги, які через дороги треба проїхати, але мішає море, чи океан, чи річка. Так, а я ще знаю, що є такі дороги, які от сьогодні є дорога, так, ти можеш нею пройтись, проїхатись, а завтра її не стане, наприклад, вона піде під воду. От як ти гадаєш, що це за дорога така? Це дорога по льду. Це дорога, яка відходить під воду, тобто затоплює вода, а наступного дня вода відходить і дорогою знову можна їхати. Уявляєш? Так. Як тобі така дорога? Це дуже класно. Класно, тобі класно. Якщо людина їде, наприклад, кудись, от їде, вона знає, що там дорога є, і вона доїжджає до того місця, а там вода. От куди їхати далі? Треба, мені, на мою думку, треба ждати, поки дорога не появиться. Цілу добу чекати. Ти б чекав? Так. Я бачу, ти справжній такий мандрівник, що хочеш дійсно таки дочекатися та доїхати до того місця, да? І незважаючи, яка б там дорога не була, ти будеш очікувати і, власне кажучи, дістанешся бажаного місця. Так. Насправді у світі дуже багато незвичних доріг є. І якщо ви прямуєте кудись або автівкою, або потягом, власне, таким транспортом, який їздить по землі, то обов'язково треба дивитися, чи є там дорога, чи її немає. Власне, про цікаві дороги, які є у світі, ми для вас підготували сюжет. Перш ніж вирушити у навколосвітню подорож своїм ходом, необхідно спершу вивчити маршрути, якими будете їхати. Адже на нашій планеті є і такі шляхи, подолати які вдається далеко не всім. Наприклад, у Франції є дорога, котру в деякі періоди року може затопити вода. Відбувається таке явище під час припливу з моря. Триває це декілька днів, після чого вода відходить і дорогою знову можна їздити. Наступна незвична дорога знаходиться у Китаї. Її прозвали «дорогою в небеса». Знаходиться такий шлях на висоті 200 метрів над рівнем моря та простягається зверху ще на 1000 метрів. Загальна її довжина – 11 кілометрів. Керувати автомобілем на дорозі непросто, адже водієві доведеться подолати більш ніж 100 різних та небезпечних поворотів. Недарма вважають цей шлях до небес вельми екстремальним, адже чим ближче ви до вершини, тим далі від землі будете знаходитися. Ще одна з не менш екстремальних доріг розташована в Румунії.
Це шосе довжиною до 100 кілометрів має багато крутих поворотів, тож рухатися тут доведеться зі швидкістю не більше 40 кілометрів на годину. Тобто дуже повільно і уважно. Понад 200 років на гірському масиві Італії існує ще одна небезпечна дорога. Вона прокладена на висоті 2000 метрів над рівнем моря і також має надзвичайно небезпечні зигзагоподібні повороти. Як на авто, так і на велосипеді водіям доведеться весь шлях бути надзвичайно пильним та обережним. У 1950 році Бен Карлінг з Австралії здійснив навколосвітню подорож. І як ви думаєте, на якому транспорті він подорожував? На автомобілі амфібії. Як ти гадаєш, що це за автомобіль такий, амфібія? Я гадаю, що це автомобіль, який може їхати і під водою, та й по землі. Абсолютно вірно. І дійсно, такий автомобіль, мабуть, жодна дорога, або вона там є, або її там немає, не стане перешкодою. Тобто людина зможе доїхати будь-де і через море, і через річку, ну і, власне кажучи, і по суші. Які ще тобі автомобілі відомі? Літаючі автомобілі. Я дуже хотів би собі літаючий автомобіль. А в чому от перевага літаючих автомобілів? Чим вони такі от, ну, тому класні? Що коли нема дороги та й нема води, як ти поїдеш? Ніяк. Тобі прийдеться літати. А щоб літати, треба літаюче авто. І це дуже правильна відповідь. Насправді літаючі автомобілі навіть в нашому місті не завадили. Як гадаєш, чому? Тому що буде менше пробок та й менше аварій. Так, дійсно, якщо людина буде літати на автомобілі, то ми уникнемо дуже багатьох незручностей. Але ж я гадаю, що якщо ми і доживемо до цих літаючих автівок, а вони, звичайно, зовсім скоро будуть, то чи, як ти гадаєш, взагалі, будемо купувати ми літаючі автомобілі і відмовимося від цих, що зараз їздять? Так. Як? Навіщо? Тому що буде менше аварій та штрафів людинам. Та й вони, їм не треба буде платити за поїзд чи самоліт. Вони могли би в состоянии самі політати на своєму автомобілі. Напевно ж вони будуть дорогими. Так. Ну, да, і не кожен зможе собі дозволити політати автівкою. Хіба що, можливо, через декілька років вони все ж таки стануть доступними, і навіть ми зможемо придбати їх і політати. Насправді, сьогодні люди проєктують такі автомобілі, які ми зовсім скоро можемо собі купити. І саме про них наш наступний сюжет. Мрії про літаючі автомобілі зовсім скоро стануть реальністю. Що може бути краще, ніж сісти за кермо автомобіля та полетіти серед хмар до бажаного місця призначення без заторів на дорогах? Ось, наприклад, такий літаючий автомобіль може здійнятися до неба завдяки двом потужним двигунам. У транспорті поміститься до 3 осіб. Чим менша вага людини, тим легше та довше буде працювати авто. Виробництво такого механізму планують розпочати через 10 років, тож будемо чекати на його появу. У 2018 році планують створити повітряний гвинтокрил аеромобіль. Декілька років тому розробники показали апарат у дії. Вміститися сюди можуть тільки 2 особи. Аеромобіль має всі необхідні засоби безпеки, щоб на випадок аварії людина могла залишитися живою та неушкодженою. А ось такий транспортний винахід поєднує у собі автомобіль та космічну ракету. Він може швидко розганятися до 600 км на годину, а це дорівнює швидкості спортивного авто. Завдяки спеціальним турбінам аеромобіль може здійматися у повітря та просто приземлятися. Щоб керувати, потрібно володіти знаннями пілотування, адже замість звичного керма тут 2 рычаги, такі ж, як і у літаках. Заправляти таку автівку треба спиртом чи керосином, а максимальний шлях польоту може сягати 1000 кілометрів. Ну і
якщо літати ми будемо ще не скоро, ну, принаймні, в найближчі 5 років точно, але зараз можна подорожувати навіть використовуючи потяг. Це абсолютно доступний вид транспорту для кожного. Але ще ми маємо знати, що подорожувати потягом також не завжди можна всім, адже залізні дороги, вони не завжди можуть бути добрими. Так. Що тобі відомо про залізні дороги? Мені відомо про залізні дороги, що є дорога в Індії, називається вона Равеш-Варам. Це дуже священний остров, а щоб з цього острова переїхати в Індію, треба поїхати на потязі. Ну, це дуже небезпечно, тому що цю залізну дорогу, по якій буде їздити потяг, вона через все море. Так що треба бути дуже бдільним, пильним. Ця дорога довжиною чуть більше, ніж 30 кілометрів. Вона дуже страшна, тому що коли ви по неї будете їздити, поїзд буде розкачуватися, та вода буде з легкістю доставати до окон пасажирського поїзда. І я вважаю, що взагалі так їхати, так, якщо вода потрапляє до салону, то це навіть може бути і страшно. А якщо шторм так. На морі? А шторми там почти завжди. І от уявляєш, так от ти їдеш в потязі і шторм на цьому морі. Ну дійсно, як ми бачимо, в мене аж мурашки по шкірі просто пішли. Дійсно, залізні дороги бувають навіть екстремальними. І саме про такі залізні дороги ми підготували і наш наступний сюжет. Залізничний транспорт вважають найбезпечнішим для пересування. Причому колії прокладені чи не в усіх куточках планети, а тому і дістатися туди не буде проблемою. Однак зустрічаються такі місця, де проїзд залізницею може бути вкрай небезпечним. Наприклад, австралійська залізниця, неначе атракціон. Маршрут проходить крізь водоспад. Тож, якщо хочете екстриму, вам сюди. Такий пасажирський потяг курсує щодня. Тригодинна поїздка в ньому може бути як цікавою, так одночасно небезпечною. Поясню чому. Потяг їде естакадою над лісом, а тому відстань донизу тут дуже велика. Тим, хто боїться висоти, краще не дивитися вниз. А поїздка цим шляхом швидше нагадує політ серед хмар. Це місце знаходиться на третьому місці у рейтингу високих мостів у світі. Тут понад 4 тисячі метрів над рівнем моря. Залізниця прокладена через 20 тунелей та 20 мостів. Впродовж маршруту на пасажирів чекають круті повороти. Тож машиністам треба бути сміливцями, щоб проїхатись такою дорогою. А як вам проїзд морем? Такий залізничний міст був побудований на Індійському океані. Їхати тут доводиться доволі повільно, адже у відкритому океані дмуть надзвичайно сильні вітри. Під час шторму весь пасажирський склад потягів змивали хвилі океану. Тож під час циклонів переміщення потягів цим мостом заборонено. Да, є і такі дороги. Але, Данилко, що ти можеш порадити нашим глядачам? Я порадую не бійтесь, подорожуйте та й підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці та Ютубі. Так, і нагадую, вони називаються «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Ну, а зараз, що ми покажемо нашим маленьким глядачам зараз? Мультик? Так, дивіться мультфільм і до нових зустрічей! До побачення!